Знаєте, є фраза ремонтників: справна техніка – це запорука успіху в бою, її ніхто не відміняв. І, на жаль, тактика бою змінюється, вона постійно прогресує, а фахівці-ремонтники, вони також мають йти в ногу з часом. Фахівці мають відповідати тим сучасним зразкам, які є на озброєнні, і відповідно проводити їх ремонт. Враження командира ремонтно-відновлювального полку від універсального ремонтного комплексу «Воркшоп Локер». За допомогою цього сучасного модуля ми можемо перемістити в будь-яку точку, куди виходить підрозділ для відновлення боєздатності або виконання тих завдань під час виходу техніки з ладу. Тому це досить сучасно, ергономічно, економічно і, в принципі, досить потужно, який відповідає сучасним Збройним силам. Тому, якщо брати за основу військовослужбовця там Збройних сил Сполучених Штатів Америки, то на одного там піхотинця, на одного бойовика 8-9 чоловік іде під це підрозділи забезпечення, які забезпечують його виконання завдань. Тому приємно, що є такі фахівці, як ви, які не забувають про ремонтників, тому що, на жаль, досить так, я поважаю наші штурмові підрозділи, наші десантні підрозділи, сили спецоперації, але ремонтники також виконують свою певну роль, тому що на несправній техніці ніхто нікуди не поїде.